Мої вітання в ефірі «Телекур'єр». В студії новин працюють Світлана Левич та Ганна Кириченко. Сьогодні у випуску ви побачите. 400 портфелів першокласникам і соціально незахищених родин вручили у Запоріжжі. Чи вистачить на всіх? Могли забезпечити майже 50% таких сімей. Обирались найбільш ті, які потребують. Баштані на ринках області. Чому так мало і так дорого? Нормальна жара і просто не дорого. От сьогодні ми привезли останній раз. Що поєднує живопис запоріжанки Тетяни Лазунько з мистецтвом 19 століття? Вона бере дуже складні сюжети і дуже непрості натюрморти представляє. Тобто це дуже багато предметів в них. Сьогодні в Україні вшановують загиблих учасників АТО. Майже 3,5 роки триває антитерористична операція на Донбасі. Поштовхом до цього стали події Майдану та Революція Гідності. Винні у розгоні мітингувальників і досі не покарані. Це стосується і Запоріжжя. Чому гальмуються судові процеси і яким чином суспільство може вплинути на встановлення справедливості? Спробують розібратися сьогодні у студії програми «По суті». Детальніше про ефір розкаже ведуча програми Антоніна Богуславська. Тоню, вітаю. Світлано, вітаю тебе та усіх глядачів «Телекур'єра». І справді, нині єдина людина, котра понесла покарання за силові сутички з запорізькими мітингувальниками, це колишній очільник обласної ради Віктор Межейко. Інші справи, зокрема і щодо колишнього очільника обласної міліції Володимира Серби, вже третій рік у суді. Аби домогтися завершення розслідування справ, запорізьці нещодавно навіть вийшли на мітинг під стіни Запорізької обласної прокуратури. В ефірі програми «По суті» ви почуєте коментар з цього приводу генерального прокурора України Юрія Луценка, а також позицію колишнього очільника обласної прокуратури Олександра Шацького та постраждалих під час розгону Запорізького майдану. Закликаємо наших глядачів не залишатися осторонь нашого ефіру. Протягом півтори години у студії працюватимуть номери прямих телефонів 1576 або ж 236-11-34. Телефонуйте та ставте свої запитання експертам у студії. І до зустрічі о 19:30 в прямому ефірі програми «По суті». Світлано. Тоню, а з якого приводу хочете запитати думку глядачів? Сьогодні ми закликаємо глядачів «Телекур'єра» і, власне, програми «По суті» висловити свою позицію стосовно такого запитання. Що найбільше провокує акції громадянської непокори? Якщо ви вважаєте, що на це людей спонукає зловживання влади, то ваш варіант відповіді номер один. Якщо ви переконані, що цьому сприяють утиски прав людини, то ваш варіант відповіді номер два. Якщо ви думаєте, що економічні негаразди можуть змусити людей вийти на акції громадянської непокори, то ваш варіант відповіді номер три. Телефонні лінії для голосування вже працюють, тож визначайтеся і телефонуйте. Як завжди, ваша думка для нас дуже важлива. І обов'язково приєднуйтесь до прямого ефіру програми «По суті». І не забувайте про те, що в нашій студії працюють телефони прямого ефіру. Ще раз нагадую номери – це 1576 для жителів міста та 236-11-34 для глядачів з області. І обов'язково приєднуйтесь до нашого прямого ефіру о 19:30. Світлано. Дякую, Тоню. Вдалого вам ефіру. А ми продовжуємо випуск. 400 портфелів для майбутніх першачків. Невід'ємний шкільний атрибут отримала малеча із малозабезпечених та багатодітних сімей, родин загиблих в АТО та переселенців. Загалом таких в області понад 700. Допомогти цьогоріч вдалося тільки половині. Юлія Чірва до школи цьогоріч збирає одразу 3 дітей – доньку-старшокласницю та 2 синів. Нині другокласник Владислав торік отримав шкільний портфель завдяки традиційній обласній акції. Естафету перехопив братик, знову прийшли за подарунком. Адже для бюджету багатодітної родини виділити до 5000 коштів на ранець – суттєві витрати. В цьому році приблизно на 3 вийшло порядка 10 000. Школьні форми, обув, і це не одна пара, це і спортивні костюми, і це канцелярія. Ми вчимося в інтернаті, це спеціалізованій школі. У мене дитина боліє дуже, у нього дуже діагноз такий, епілепсія, тому дуже трудно зараз. На лікарства дуже багато грошей уходить. Школу, але десь
Ну, если так, ну, гривен может 600-800, где-то так, до 1000, может, надо, чтобы собрать ребенка в школу. Звести кінці з кінцями намагається і Лілія Довбня. П'ятьох доньок виховує самотужки. Каже, грошової допомоги, як мало забезпеченій родині, ледь вистачає на їжу та одяг. Тож збирати дітей до школи починає заздалегідь. Тяжело, що нету фінансів, щоб там купити там одежду, ну, школу скупити. Садик ходит. Получаем деньги, тратим каждый месяц по 2-3 тысячи. На тетради, на школьную форму. Мы робили запити на території всієї області і на об'єднані територіальні громади також. Це дуже важливо, такий специфіка сьогоднішня. Але ж за кошти обласного бюджету могли забезпечити майже 50% таких сімей. Обирались найбільш ті, які потребують. На придбання 400 шкільних портфелів витратили 150 тисяч гривень. 375 гривень кожен. Акцію першокласнику Запорізької області організовують 8-й рік поспіль. Смертельний кульбіт на Запорізькій дамбі. Форд «Фієста» вилетів із проїжджої частини, врізався в дерево і приземлився біля відділення банку. Шансів вижити 33-річний водій не мав, загинув на місці. Від удару його викинуло з машини. ДТП трапилося ввечері 28 серпня на проспекті Соборному в районі площі Пушкіна. Чоловік не впорався з керуванням, з'ясувалося під час слідчих дій. Наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Тіло чоловіка направлено для проведення судово-медичної експертизи. Баржу «Профіт» ледь не втопили підводні камені через відхилення від курсу, визначили в «Укртрансбезпеки». Судно, що транспортувало з Херсонщини вантаж щебеню, застрягло біля мосту Преображенського в Запоріжжі 27 серпня, отримавши кілька пробоїн. Екіпаж не постраждав, капітан ухвалив рішення відвести баржу на мілину, аби розвантажити і відбуксирувати для ремонту з допомогою плавучого крану. За словами фахівця обласного управління «Укртрансбезпеки» Вадима Тирси, на евакуацію знадобиться близько 2 днів. Там фарватер, там и свальное течение, и трос, натянутый с моста. Також може цьому, бо там треба робити маневр, щоб у нього зачепити за трос, треба уходити під лівий, під острів. Ну а там скала підводна. Можливо, трошки капітан не спрацював і не зміг уйти від скали. Капітан повністю свою вину признав, так що він був в цій ситуації, пішов неправильним курсом. Далі у випуску короткий огляд інших подій. 8 так званих «чорних лісорубів» затримали в лісосмузі Кам'янсько-Дніпровського району представники прокуратури Енергодару та СБУ. Попередня сума збитків – понад 200 тисяч гривень, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Розпочати досудове розслідування вирішується питання про арешт вилученого майна. Бостонські лікарі розпочали пересаджувати шкіру Даші Яковлевій із Мелітополя, виростивши штучно. Про це на сторінці у Фейсбук пише мати. 4-річна дівчинка постраждала під час забавок із сірниками. На ній зайнявся синтетичний одяг. 28 липня її транспортували до Америки, всім миром зібравши кошти на реабілітацію. Один день перебування у клініці коштує 10 тисяч доларів. На лікуванні Даша пробуде близько півроку. Оперуватимуть заокеанські фахівці безкоштовно. Набережну Кирилівки осучаснять. На сайті селищної ради опублікували ескізи обраного проєкту реконструкції. Кордони пляжів буде збережено. Загалом територію планують поділити на 4 яруси. Перший – пішохідна зона біля пляжу, на другому – дошові місця для масажу, тіньові навіси. Вищі місця для харчування і оглядовий майданчик, останній – 4-й ярус, підготовлений для готельних комплексів. Врахований також проїзд транспорту. Попереду обговорення проєкту з громадськістю та можливими інвесторами. Стародавній човен із незвичайним орнаментом на глибині майже 2000 метрів виявила експедиція за участі запорізького археолога в районі Болгарії. Зняті під водою світлини Дмитро Кабалія виклав у Фейсбук. Фахівець зазначає, торік восени тут вже виявили 12 невеликих плавзасобів, не схожих на болгарські чи отоманські. Тож місцеві археологи припустили, що човни належали запорожцям, які у 16-17 століттях сюди навідувалися. Для підтвердження гіпотези, каже Дмитро Кабалія, потрібні нові знахідки. 2 830 000 тонн зерна намолотили запорізькі аграрії станом на 29 серпня. Це майже на 120 тисяч тонн більше, ніж торік. Однак спека далася в знаки, пошкодила значну кількість нинішнього врожаю та засіхає на наступний.
Традиційно у Запорізькому краї збирати зернові розпочинають у липні. Цьогоріч аграрії Якимівського району працюють із 15 червня. Причина – аномально високі температурні показники – до 40 градусів за Цельсієм. Спека вплинула і на врожай баштанних культур. Кавуни та дині, котрі зріють завдяки сонячним променям, попеклися. Попри те, що їх небагато, і ті містяни беруть неохоче, каже запорізька продавчиня Наталя. Ціна кусається. Кілограм смугастих коштує 5 гривень. Торік було вдвічі дешевше. В тому році був великолепний урожай. У всіх був дуже вкусний арбуз, і Якимівка, і везде-везде. Був дуже вкусний арбуз. И Херсон хороший, и Запорожье, везде был вкусный. В этом году такой вот аномальная жара, и просто нет урожая. Вот сегодня мы привезли последний раз. На батьківщині Кавунів, Херсонщині ситуація аналогічна. Ціна за кілограм зросла до 6 гривень, а до населених пунктів, де вони не вирощуються, везуть уже по 8-10 гривень за кілограм. Для порівняння, торік до столиці відправляли баржу з кавунами по 2 гривні кіло. Врожаю майже не лишилося, це всі такі, знаєте, скажімо так, конвульсії врожаю. Тому такий є рік, який складається раз у 20 років може бути по ньому. Так склалося. Дещо ліпша ситуація із зерновими. Заступник очільника обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясинецький прогнозує, зібраного збіжжя вистачить на потреби краю. Попри це, ціни на хліб зросли вже з середини серпня. З 1 липня Кабінет міністрів України відпустив ціни, скасувавши державне регулювання. Ціна, по-перше, зростає, тому що є складова, а складова зростання – це і підвищення заробітних плат працівникам, і вартість енергоносіїв, і вартість продукції. З дня початку збору урожаю і до кінця урожаю ціна не падає, а якби трошки так зростає або знаходиться на тому рівні. Запорізький регіон за результатами валового збору і загальних площ посіву ранньозернових культур на другому місці в Україні з результатом 2 мільйони 830 тисяч тонн. На Кіровоградщині поки зібрали в половину менше, хоча й сподіваються дотягнути до звичної для останніх років цифри. Якщо вдасться нам зібрати 3 мільйони тонн, розуміємо, що загальна потреба споживання для внутрішнього споживання – це 741 тисяча тонн, тобто решта – це комерційна пропозиція, це ті кошти, які аграрії мають заробити. Запорізькі аграрії завершують жнива і готуються до сівби озимих у досі важких погодних умовах. Спека відступила, однак відчувається брак природньої вологи, зокрема для плодових дерев та пізніх сільгоспкультур. На окремих ділянках засихає соняшник, через сонячні опіки зів'яли і томати. Найкращий юний кінолог України Дмитро Андрусяк із Чернівців. В родині 11-річного буковинця чотирилапи з'явився рік тому і перевернув життя з ніг на голову. Разом новоспечені друзі поїхали на всеукраїнський конкурс «Юний кінолог», що відбувся у Сумах. Та перемогли. Тепер ставлять ще амбітніші завдання. З репортажем наші колеги з Чернівецької філії Суспільного мовлення. Це тільки частина тих команд, котрі виконує Вега. Німецька вівчарка у Дмитрика живе більше року. Хлопчик зараз іде до 6 класу, а собаці – 6 років. Разом вони – одна команда. Я приходив з татом на роботу і бачив, як дорослі кінологи тренують собак. І теж хотів тренувати собак. Мрія Діми здійснилася. В кінологічному центрі йому подарували Вегу. Собака вже тоді була навчена основним командам, але новому власникові довелося ще добряче попрацювати. Смуга перешкод, захисна смуга та вибір речей – всі ці вправи довелося проходити на змаганнях. Відбулися вони у Сумах. За звання «Юний кінолог» боролися 16 команд, загалом 33 учасники. Буковину представляв тільки Дмитро Андрусяк. Учасники були більші за мене. Деяких вийшлося одне, але не вийшлося друге. А у нас вийшлося і те, і друге. А найкраще Вега впоралась із вибіркою речей. Тут їй рівних не було. І саме перше місце у цій вправі принесло загальну перемогу. Давали дві ці палки, треба було натирати. Одну брали, клали між другими палками і давав нюхати собаці ту палку, і вона шукала з тих палців.
Диплом, грамота, медаль та кубок. Хлопчик не приховує радості з того, що його визнано кращим юним кінологом України. Але найціннішим, зізнається, є дружба зі своєю німецькою вівчаркою. З нею він щодня тренується, доглядає та годує. Згодом мріє працювати в кінологічній службі, а поки готується до нових змагань наступного року. «Гармонія душі» – художниця-початківець Тетяна Лазунько презентувала в галереї «Арт-Ель» дебютну виставку. 40 картин написані протягом 3 років. Серед них – портретний та анімалістичний живопис, пейзажі та натюрморти. Тетяна Лазунько малюванням захопилась 3 років. Пізніше відвідувала художню школу, але так і не закінчила. А згодом обрала далекий від мистецтва шлях. Свого часу працювала фінансовим аналітиком. Втім, у вільний час все одно бралась за олівці. Одного дня зрозуміла, має зануритися у мистецтво. І почала створювати картини, як сама визначає, у жанрі класичного живопису. Кілька років я взагалі не рисувала. Ну, так от вийшло. Ну, друга робота, зовсім складно було переключитися. А потом мы просто шли, смотрели картину художников, гуляли. И вот вторая половина мне говорит: а ты так не сможешь. Слабо, ти аурічас. Одна з таких мрій про друга ілюструє нездійсненне бажання дитинства. Художниці кортіло, аби їй подарували собаку. Ідеальний домашній улюбленець дивиться з полотна. Состояние гармонии с окружающим миром, с людьми, которые вокруг меня, с собой. Чаще всего я пишу с фотографии. Иногда соединяю там что-то вот с фотографией, компилирую. Вот что-то добавляю от себя, иногда что-то убираю. Ну, потому что я не училась нигде профессионально, мне довольно сложно вот выбрать сюжет. Но если я вот что-то вижу такое, что меня вдохновляет, воодушевляет, у меня сразу появляется очень много энергии. На створення однієї картини може піти близько місяця, адже Тетяна Лазунько приділяє багато уваги деталям. У цьому простежується вплив митців 19 століття, каже директор галереї «Арт-Ель» Антон Шеретов. Впевнений, на краще художниця проявила себе в написанні натюрмортів. Є і бытовий жанр, тобто є і картини, зв'язані з фігурами людей. И это, в общем-то, не часто художники сейчас обращаются к такому жанру. Но Татьяна, как я вижу, вот она не боится, она берет очень сложные сюжеты и очень непростые натюрморты представляє, тобто це дуже багато предметів в них. Крім олійних, Тетяна Лазунько створює і графічні роботи, на котрих планує зосередитися найближчим часом. А ще – зробити перші кроки у написанні картин акриловими фарбами. Не стримуйте свої творчі пориви, вони обов'язково допоможуть досягти гармонії і вам. А ми побачимося вже о 22:00, не пропустіть!